Слово «Хаймерс» стало для нашої країни майже синонімом слова «справедливість». І українські оборонці зроблять все для того, щоб окупанти щотижнево відчували усе більш болісні втрати завдяки цим дуже ефективним системам. Так, дійсно, ми ще не можемо повністю зламати перевагу російської армії в артилерії і в живій силі. І це дуже відчувається в боях, особливо на Донбасі, Піски, Авдіївка і інші напрямки. Там просто пекло. Це навіть не описати словами.